Столичний музей тоталітаризму запрацює вже цієї осені, повідомив секретар Київради Володимир Прокопів. Радянські пам'ятники зберуть на території експоцентру України. За словами Прокопова, збірню відкриватимуть у кілька заходів. Орієнтовний бюджет – до 20 мільйонів гривень. Це гроші різних інвесторів. Міська влада очікує, що музей увійде до десятки найкращих туристичних об'єктів столиці. Експонати розмістять на 2 гектарах землі. Частину – просто неба, архівні ж документи та артефакти в одному з павільйонів експоцентру. Із середмістя Києва сюди, зокрема, планують принести пам'ятник Миколі Щорс. Нам не так важливо, чи це перший, чи найкраще. Нам, для мене особисто головне, щоб цей музей відповідав своїй місії, зробити так, щоб суспільство відрефлексувало епоху тоталітарну і подолало цю культурну травму, яка